Євангелія на щодень. 7 листопада, Лука 11:1-10. Раз якось він молився в якомусь місті, і як закінчив, сказав до нього один з його учнів: «Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчав своїх учнів». А він до них промовив: «Коли ви молитеся, скажіть: Отче, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, дай нам кожного дня наш хліб щоденний і прости нам гріхи наші, бо й ми прощаємо кожному, хто нам винен, і не веди нас у спокусу». Далі до них промовив: «Якби хтось із вас мав приятеля, і той прийшов до нього опівночі та сказав до нього: Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прибув до мене з дороги, і я не маю, що йому дати. А той з середини відповів би йому: Не докучай мені, двері вже замкнені, і діти мої зо мною в ліжку, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, що коли і не встанете, та не дасть тому, що його приятель все ж таки за його настирливості підведеться і дасть, скільки той потребує. Отож, кажу вам, просіть і вам дасться, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Кожний, бо хто просить, одержує, той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняють». Із тисяч книг про молитву, які виходять у світі щороку, варто прочитати лише одну Євангеліє. У ньому сам Бог відкриває людині таємницю – молитви. Завдяки його пораді той, хто молиться, знає, що перш за все треба мовчати і слухати Бога. Слід роздумувати про почуте, а потім послідовно прямувати до вказаних Богом цілей. Таким чином, молійник занурюється постійно в молитву і робить це не ізольовано від Бога і ближніх, а повній єдності як з Богом, так і з ближніми. Важливо і те, що той, хто молиться, залишається собою, не прикидається тим, ким він є. Також він не наслідує по-рабськи інших, і Бог особливо цінує таку поведінку. Бог розмовляє з усіма по-різному. Варто відкрити такий спосіб молитви, який Бог пропонує кожному, зокрема: «Господи, навчи мене молитися».